11:30 на годиннику. В ефірі «Поділля Центр». Випуск новини у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. 850 випускників сьогодні отримали дипломи університету третього віку. Про це розповіла директор Хмельницького міського територіального центру соціального обслуговування Ірина Ковальчук. За її словами, в університеті третього віку навчається 1326 слухачів, котрі навчаються за 12 напрямками. Ірина Ковальчук каже, стати абітурієнтом можуть жінки віком від 55 років та чоловіки від 60 років. Найстарші студентці, котра сьогодні отримала диплом, 89 років. Більше про випускників та їх навчання розповість Леся Боровець у наступних випусках новин. Сьогодні до 18-ї години призупинено водопостачання на деяких вулицях міста у зв'язку з проведенням планових робіт. Про це повідомила прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Анна Помаранська. За її словами, вода буде відсутня на вулицях Залізняка, Лісогринівецька, Панаса Мирного і Кармелюка. Гурти «Скай», «Танок на Майдані Конго» та «Оторвальд» – головні хедлайнери цьогорічного фестивалю «Rock and Boog» у Хмельницькому. Про це розповів начальник міського управління культури та туризму Артем Ромасюков. За його словами, триватиме фестиваль з 24 до 26 травня в парку «Молодіжний». «Rock and Boog» у нас зростає в масштабах, тобто у нас три сцени, біля 40 гуртів. Концерти на великій сцені, концерти на другій сцені, сцена діджейська, гарні фудкорти, багато гарної української музики, гості з Швеції та гості з Італії. Тобто ми продовжуємо «Rock and Boog» робити в форматі міжнародного. Маємо два гурти, один з Італії, інший з Швеції, тому запрошуємо усіх. Від ранку в фойє головного управління Нацполіції в області на Зарічанській діє виставка вишиванок з приватної колекції хмельничанки Світлани Делікатної. Вона надала для одноденної експозиції понад 40 жіночих сорочок. За її словами, ідея розгорнути виставку на День вишиванки спала на думку начальниці сектору комунікацій головного управління Нацполіції в області Інні Глезі. Подробиці у сюжеті Світлани Поробок. Це не любов, це ж генетично закладено. Тобто, якщо б воно є, ну куди ж ти дінеш? Хмельничанка Світлана Делікатна показує свою колекцію вишиваних жіночих сорочок. Це сорочки на будень і на свято для особливих подій, як от заручини чи весілля. Вишиті вони різними техніками та притаманними кожному регіону України кольорами і візерунками. За словами власниці колекції, традиційної подільської вишивки тут небагато. Хотіла сорочки Хмельницької області. Ну, на жаль, до понеділка цього в мене не було жодної Хмельницької області. Зараз на мені Новоушицький район Хмельницької області, і в колекції в мене є ще дві сорочки новоушицькі. В понеділок я їх придбала. У киянина. Сорочкам щонайменше півстоліття, каже Світлана Делікатна. Змушена була перед тим, як їх принести сюди, проконсультуватися в етнографів. І ось всі вони передивилися і сказали, що в принципі, ну буквально тільки дві чи три, і вони, я їх не принесла. Це можуть бути довоєнні, тому що дійсно там видно по всьому, як вони створені, по полотні. Ось, а всі решта це відшиті після війни. Найдешевшу сорочку колекціонерка купила, каже, за 400 гривень, найдорожча коштувала їй понад 2000 гривень. За словами Світлани Делікатної, старовинні вишивані сорочки вона почала колекціонувати кілька років тому. Ідея на День вишиванки розгорнути таку колекцію старовинного українського народного одягу належить начальниці сектору комунікацій головного управління Нацполіції в області Інні Глезі. Повноси з Копенгагена, де була вражена тим, що місцевий відділок поліції – це пам'ятка архітектури, і туди запросто приходять студенти архітектурних закладів, розглядають, вчаться, роблять замальовки. І вирішила, ну чому ми не можемо бути так само відкритими. Інна Глега каже, сама любить вишивати і вважає таке рукоділля дієвим засобом від поганого настрою. Та, каже, майстерності вишивальність минулих століть не припиняє дивуватися. Наскільки дрібнесенькі стіпки, я навіть реально не розумію, як можна було у ті часи, тому що вишиванкам близько 100 років, можна було вишивати такими дрібненькими стіпками, причому лише при денному освітленні, без окулярів, без лінз. У День вишиванки, каже Інна Глега, більшість її колег прийшли на роботу в вишиваних сорочках. Як Дмитро Міхалець, начальник управління превентивної діяльності головного управління Нацполіції в області. Вишиванку ми маємо цінувати, шанувати, тому що це є символ. І також протягом всього нашого періоду життя ми маємо тільки гордитися, що в нас є така національна традиція – це вишиванка. Виставка вишиваних сорочок у приміщенні Нацполіції діятиме до 20-ї вечора. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини «Поділля Центр».
Флешмоб «Вишиванка. Одяг вільний» відбудеться сьогодні у Хмельницькому. Про це розповіла заступник голови молодіжної громадської ради зі студентського напрямку Анна Левшун. За її словами, відбудеться флешмоб о 17-й годині на майданчику біля кінотеатру імені Тараса Шевченка. Цьогоріч ми додамо до свята більшої атмосфери, також якихось, можливо, інших подарунків, і також подаруємо настрій. Далі наступний захід – це відбуватиметься флешмоб до Дня вишиванки, оскільки святкування до Дня вишиванки припадають на третій тиждень травня. Цьогоріч це співпало із святом, із Днем пам'яті репресованих. Робитимемо флешмоб, де відтворюватимемо контур вишиванки, але це буде флешмоб із елементами реконструкційно-театралізованого дійства. До заходу планують залучити 500 учасників, розповідає Анна Левшун. Також сьогодні планується перегляд документального фільму «Вишиванка. Спадок нації» у кінотеатрі імені Тараса Шевченка. Початок сеансу о 19:00. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться о 17:00. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!